В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні з 8 ранку рятувальники гасять пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі. Станом на 16:00 пожежу не ліквідовано. Нагадаємо, 19 травня о 9:24 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та сміття на відкритій території у Вознесенському районі. О 12:40 черговий караул 12-ї Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області ліквідував займання на площі 4 гектари. О 23:54 про пожежу на полігоні твердих побутових відходів повідомили мешканці села Таборівка Вознесенського району. На місце направили рятувальників 12-ї Державно-пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Всього до гасіння пожежі залучили 6 одиниць техніки, 2 бульдозери, трактор та водовозку, техніку 12-ї Державної пожежно-рятувальної частини. За словами речниці ДСНС Іляни Пацюк, попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулась в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав. Серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, дивіться у матеріалі наших колег з UA першого. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах
не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісти туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк, на Ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. До цього в Україні провели 6 інавгурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема й без булави. Як усе було і чим різнилися церемонії інавгурації попередніх президентів, у сюжеті нашої колеги з UA1 Роксолани Бешай. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів. Їх виготовили 99-го за 2 тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде 4-й, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Допоки не з'явиться текст указу про розпуск парламенту, це тільки заява новообраного президента. Згідно з Конституцією, в указі мають бути зазначені причини такого рішення. Про це повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець. Указу говорити про те, які саме підстави Володимир Зеленський вважає, що набули, дали йому можливість говорити про достроковий розпуск парламенту, ми дізнаємося після тексту. Тому давайте до тексту, там немає на сьогодні що коментувати. Є політична воля, озвучена під час промови після інавгурації. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» повторив клубний рекорд у останній виїзній грі чемпіонату України серед команд першої ліги сезону 2018-2019 років. Корабели переграли ПФК «Суми» з найбільшою у своїй історії різницею у рахунку.
На 17-й хвилині матчу вінгер Миколаєва Артем Радченко ударом з кількох метрів по порожнім воротам відкрив рахунок у матчі. За 20 хвилин рахунок став 0-2. Капітан гостей Андрій Ковальов розпочав контратаку, віддав пас у розріз на Віктора Берка і сам її завершив ударом у дотик після прострілу від партнера. 44-та хвилина, третє взяття воріт. Знову швидкий вихід з оборони, простріл з правого флангу у виконанні Сергія Кравченка і точний удар Артема Радченка. 54-та хвилина, Сергій Кравченко ударом головою переграв голкіпера господарів Микиту Зеленського. 60-та хвилина, 18-річний захисник Богдан Порох забив дебютний гол за першу команду Миколаєва 0-5. Через 7 хвилин після пасу Віктора Берка свій третій м'яч у грі забив Артем Радченко. 70-та хвилина, після двох результативних передач Віктор додав забитий м'яч. Сергій Кравченко з правого флангу прострілив, Берко відправив м'яч у порожні ворота. На 84-й хвилині захисник Корабелю Дмитро Сартина добив м'яч у сітку після того, як голкіпер господарів парирвав удар Сергія Кравченка. 0-8 – такий підсумковий рахунок матчу. Така різниця стала повторенням рекорду Миколаєва у чемпіонаті України. У останньому турі 25 травня команда Сергія Шищенка прийматиме Дніпро-1. Сумчани гратимуть на виїзді з Рухом. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.